місті Кам'янка Пензенської області, що на Росії, сталася масштабна пожежа на складі з соняшниковим насінням. На кадрах, опублікованих тамтешніми рятувальниками, видно величезний стовп диму та яскраві язики полум'я. Повідомляється, що пожежа на площі понад 1000 квадратних метрів сталася через проблеми з трансформатором. Жертв і постраждалих немає, втім рятувальники досі намагаються погасити пожежу. За попередньою інформацією, Збройні сили України знищили ще одного генерала окупантів. У неділю, 22 травня, підрозділ протиповітряної оборони 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ збив російський штурмовик Су-25 «Грач» розрахунком ПЗРК «Ігла». Ліквідований пілот – російський генерал-майор Канамат Боташев. У російських чатах вже почали героїзувати рашиста, який летів бомбардувати українські міста. Німеччина вирішила передати Україні летальну зброю, а також гроші на закупівлю всього необхідного – артилерійські боєприпаси та засоби перехоплення. Про це заявив федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц в ефірі Reuters. Він повідомив, що Україна обрала зброю із запропонованого списку. До того ж, Німеччина надасть гроші, необхідні для закупівлі. Щодо зброї, то мова йде про протитанкову зброю та засоби перехоплення, а також боєприпаси, які можуть бути використані в артилерійському бою. Рашисти намагаються підсилити свої позиції у Чорному морі. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що до угруповування у Чорному морі з 7 десантних кораблів та 2 ракетних з Севастополя висунувся один з новітніх кораблів Чорноморського флоту РФ «Адмірал Макаров». Тож в ОК «Південь» наголошують, що вірогідність ракетних ударів підвищується. Водночас там кажуть, що ситуація на Одещині стабільна і контрольована. На Луганщині за добу росіяни влучили у 70 будинків. Про це повідомив очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. У Лисичанську напередодні російський снаряд влучив у квартиру місцевої жительки. Жінка загинула на місці. Також Сергій Гайдай каже, що обстріли цього житлового кварталу були дуже щільними, тому пошкоджено 4 будинки. Загалом у місті зафіксовані руйнування в 13 будинках. Потужні удари рашисти завдавали й по Новодружицьку. У результаті 28 будинків зруйновані. У Сєвєродонецьку вороги пошкодили 5 багатоповерхівок та торгівельні площі. Гайдай також повідомив, що у реанімації Дніпра померла дитина з Привілля, яка потрапила під обстріли 2 тижні тому. 150 тіл з-під 98 завалів дістали харківські рятувальники. Про це розповів заступник начальника ДСНС у Харківській області Анатолій Торяник. Водночас вдалося врятувати 250 осіб. За словами Торяника, найбільш масових обстрілів у Харкові зазнали Північна, Салтівка, П'ятихатки, селище Жуковського, Рогань і Горизонт. Ці райони розташовані ближче до лінії зіткнення, до яких ворог міг дістати артилерією. Він також повідомив, що при виконанні службових обов'язків загинули 2 рятувальників, які під час гасіння пожежі потрапили під повторний обстріл рашистів, а також 3 сапери. Водночас у Харкові щодня досі знаходять вибухонебезпечні предмети, тож містян закликають бути обачними. Війна в Україні стала причиною антирекорду за кількістю біженців у всьому світі. Агентство ООН у справах біженців повідомило, що війна в Україні стала одним із чинників, які спонукали мільйони людей до втечі. Понад 100 мільйонів людей були змушені залишити власні домівки, тікаючи від насильства, конфліктів, переслідувань і порушень прав людини. До того ж, затяжний конфлікт в Ефіопії та Демократичній Республіці Конго теж є фактором, що спричиняє велику кількість біженців. Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді закликає робити все можливе для усунення причин переміщення, адже гуманітарна допомога усуває лише наслідки. Від сьогодні «Укрпошта» розпочинає продавати нову марку – «Руський воєнний корабель «Все». І хоча її перший екземпляр можна буде придбати лише о 14:00, у столиці під центральним відділенням «Укрпошти» на Майдані Незалежності вже зібралася довжелезна черга з охочих придбати патріотичну марку.